І того я не хотів одружуватись і не хотів помирати. Ну, ти вже одне зробив. Так. Ну, бо коли ми зрозуміли, що це вже як будь-то би йде... Ну, що, ми живемо разом, типу, 9 років. Нащо нам фіксувати якось що юридично цей факт? Але коли вже всі такі, о, 10 років, що це ви, що це ви, що це ви? Ми вже зрозуміли, що вже, по-перше, задовбали ми це відповідати. Ну, чесно. Родичі, коли всі такі, правильно? А, коли, коли? Да. Родичі, ну, за столом. І всі, і друзі, ви вже 10 років, іди, блін, втопись. Фактично, ви під тиском? Ви під тиском це зробили? Ні, просто коли ти вже розумієш, що якщо ти будеш продовжувати, то будь тебе ти вже входиш в якусь позицію. Ми тіпи, які ніколи в світі не одружаться. І ми ж не такі, того ми пішли, розписали. А так, прям, шлюб, прям тіпи? Шлюб за добу. Прям тіпи? А ти кажеш, не експериментуєш, не експериментуєш? Дожимай, дожимай мене. А цю тезу, типу, що ми не хочемо одружуватися, то ви так обоє говорили, чи тільки ти? Ну, звичайно, обоє. Так. Одночасно. Ми не хочемо. Ні, ну, 9, ну, в смислі, в нас суперпорозуміння. В нас немає такого, що чоловік має вести дружину під вінець. Ні, то, типу, ну, і вона могла повести, і я міг повести. Ну, коротше, а тут ми вирішили такі, ну, давай, давай. Пішли розповідати, шлюб за добу. Нічого не змінилось після цього? Як... Абсолютно. Тільки я можу говорити, це моя дружина. Вадим, відійди. Це моя дружина.